Настає вечір, я вмикаю абажур і запрошую до себе цікаву особистість. Я автор і ведуча Наталія Поляниця. Вітаю телеглядачів, вітаю радіослухачів. Наша сьогоднішня програма іде у святковий вечір. Сьогодні день працівників радіо, телебачення і зв'язку. Звичайно, я вітаю усіх, хто дотичний до цього свята. Ну і особливо свій колектив, колектив UA Поділля. Нехай буде усе добре. Сьогодні я підготувала для наших телеглядачів, для наших радіослухачів такий сюрприз. Я запросила до себе у студію свою коліжанку. Ми колись з нею в одному кабінеті сиділи. Зараз наші знімальні майданчики от знаходяться пліч-опліч. Але найголовніше – це те, що вона достатньо цікава, достатньо відома в нашому краї, журналістка, телеведуча, авторка. Хто це? Олена Кименяш. Олена Кименяш – журналістка, телеведуча, керівниця творчої групи «Тема дня» UA Поділля. Народилась 2 листопада 1976 року в селі Кам'янка Славутського району Хмельницької області. У 1999 році закінчила Київський національний педагогічний університет імені Драгоманова за спеціальністю вчитель української мови та літератури. Працювала в Шепетівці вчителькою, а згодом кореспонденткою районної газети. До міста Хмельницького переїхала у 2003 році. Працювала в місцевих засобах масової інформації, а саме в газеті «Проскурів» кореспонденткою, в муніципальній телерадіокомпанії «Місто» пройшла шлях від кореспондентки, телеведучої до заступниці директора. На 33-му каналі виконувала обов'язки головного редактора. Зараз працює на суспільному мовнику UA Поділля, очолює творчу групу «Тема дня». Заміжня, має 2 синів. Ну ось така у нас сьогодні гостя. Оленка, привіт. Добрий вечір. Як під абажуром ще... бачити тебе під абажуром. Навзаєм. Дякую, це для мене честь. І під абажуром ми ще не віталися. Так, це точно. От скажи, чи коли ти вела свою тему дня, от зараз я сижу і бачу твою студію також, чи не було у таких у тебе думок, тому що ти, коли сидиш на темі дня, ти бачиш абсолютно абажури, чи колись тебе якимось вітром занесе на цю територію під абажур в якості гості? Ні, абсолютно. Навіть і подумати про таке не могла. Абсолютно ні. Несподівано було, це моя пропозиція. Дуже несподівано, тому що у вас завжди митці, творчі люди, завжди з такими здобутками. І це... Ні, я просто подумала про те, що, ну, звичайно, привід – це наше професійне свято, але я подумала про те, що є особистості, про яких варто говорити, і тим паче, що у наших глядачів завжди є такий інтерес до людей публічних, до людей медіасфери, знаєш, яких вони бачать, але вони хочуть пізнати про них більше. І от сьогодні ти у мене під абажуром, я дуже тому рада. Дивися, от з анонсу, власне, ми чули про те, що ти попрацювала в різних засобах масової інформації. Це і були і друковані ЗМІ, це були телеканали різноманітні, та ти працювала над комерційними програмами, ти працювала над державними програмами. Зараз ти є частиною Суспільного мовника України. У чому різниця от саме того періоду твого життя і саме цієї площини, де ти зараз знаходишся? І взагалі, чим вирізняється суспільний мовник з-поміж інших? Ну, різниця кардинальна, суттєва, я б сказала. При тому, що ми всі розуміємо, що ті стандарти, які на суспільному мовленні, там достовірність інформації, доступність, подача доступної інформації, збалансованість, там відокремлення фактів, від коментарів, від думок – в принципі, це не суспільного стандарти, а взагалі журналістські. Так, звичайно. І вони скрізь повинні бути. Але от, ну, ми розуміємо, що... Певно, заангажованість, так? Є вона, так. Робота на Суспільному – це якась нова школа твого професійного життя? Абсолютно нова школа. Можна сказати, що от коли ми навчалися всьому роботі на Суспільному, ми навчалися, можна сказати, от спочатку. Тому що, ну, в принципі, я вже сказала, що відрізняється дуже сильно. Головне, потрібно навчалися... було правильні акценти розставити, так, знати, якою дорогою йти. Насправді, я коли згадую своє от друге місце роботи, після того, як я там трохи працювала вчителькою, а потім, коли я прийшла в районну газету, у мене колеги всі мали таку класичну, правильну журналістську освіту. І от я розумію, що от там оті основи, оті стандарти, про які ми зараз говоримо, вони прямо там закладалися. Але потім от зі зміною роботи, от з комерційними проектами, воно якось все трохи
трошечки розміщувалося і розмивалося. Так? А тепер фактично повернулися до того, що і мало бути. Добре, ми поговоримо обов'язково про це трохи більше. На сьогодні тим проєктом, яким ти опікуєшся найбільше, тому що ти його очолюєш, власне, це тема дня, цей проєкт виходить у нас щодня на каналі. В чому його особливість цього проєкту? Наскільки кожного дня легко або складно знайти ту тему дня, яка резонує у суспільстві? Особливість у тому, що от сама назва «Тема дня», ми намагаємося вибрати найактуальнішу тему і в ефірі більше про неї поговорити з відповідними експертами, але таким чином, щоб люди, глядачі, могли зробити собі самі висновок. Ніяким чином, наприклад, автор і ведучий не може сам робити висновку чи підштовхувати якимось чином прямо відверто до якогось висновку. Навіть з таким коментарем, що це моя думка. Ми маємо ставити питання гостю таким чином, чи експерту таким чином, щоб у глядача склалася відповідна думка. Його думка. Щоб міг сформувати, не нав'язувати ніяким чином думку, а щоб глядач мав сам сформувати її для себе. Чи... У тебе команда зараз є достатньо цікава, в принципі, мені цікаво дійсно спостерігати, як ви разом і працюєте, і співіснуєте. От який ваш той кодекс честі, який ви закладаєте, чи якось ви між собою його якимось чином акцентуєте, чи у вас відбувається все достатньо природньо? Тому що мені подобається та атмосфера, яка є от в твоєму такому маленькому колективі. Насправді, насправді все відбувається природньо. От навіть не виникало, і сподіваюся, що не виникне якихось таких проблемних, аж дуже спірних питань, щоб хотілося когось кудись спрямовувати. У нас є оце взаєморозуміння, що в звичайних таких житейських питаннях, хоч ми дуже різні, всі ми представники різних поколінь, але ми настільки всі розуміємо і підтримуємо один одного в різних таких речах, що здавалося б, те, що пропонує Богдан. Можливо, того, що ви дійсно є представниками суспільства різних напрямків, різних поколінь навіть. І оця співзвучність, співіснування, це дуже важлива штука, як на мене. Можливо. Да. Ми такі типові представники суспільства. Різних, так? Да. Це програма «Під абажуром». У мене в гостях Олена Каменяш, моя коліжанка, вона телеведуча, авторка і журналістка. І на сьогодні вона очолює творчу групу «Тема дня». І я продовжую з нами розмову. Ти пригадала про те, що колись ти отак змінила своє життя професійне на зовсім інше. Хоча десь щось тут перегукується, тобто ти була вчителькою, і ти стала журналістом, кореспонденткою в районній газеті. Перше, мене цікавить, ти інтуїтивно відчуваєш, де тобі потрібно бути, та? Чи це от якимось цілеспрямовано, ти ставиш собі якусь мету, і ти хочеш саме бути от в цьому напрямку? Наталю, я захоплююсь тими людьми, які ставлять собі мету і впевнено до неї йдуть. В моєму випадку це от по життю чисто інтуїтивно. І воно настільки якось так і складається, що я коли зрозуміла і коли мені сказали, що мене беруть прямо в штат, там навіть без випробувального періоду. Це в районну газету. В районну газету, в Шепетівський вісник. Але все одно ти щось написала вже, так? Да, мені було два завдання, там написати про базар, він такий визначальний в Шепетівці, бо вже років з 20, напевно, він центральна вулиця, одна з двох центральних вулиць в Шепетівці, це от перетворюється на базар, і всю суботу практично там І ти написала про це, так? Да, про базар і про ліцей, який я закінчила, там небагато часу ще відтоді, тоді прийшло від того. І після тих двох матеріалів мені сказали, що ми беремо в штат, редактор Сонна Григорівна каже, беремо в штат, не буде там випробувального періоду. Твої відчуття? Мої відчуття? Я оцей сквер і ту стежинку, яка веде від скверу до редакції, я, мені здається, фізично відчула, що я лечу над тою стежкою, настільки я була щаслива, що я прямо відчувала, що це робота, про яку, напевно, мріяла. Тобі так погано було там, де ти була до того? Ти була вчителькою і в селі трохи попрацювала, та потім в місто пішла. Чому? Чому покинула саме вчителювання? Я, напевно, зарано пішла працювати вчителькою, тому що я перший рік не вступила до вишу, і мені запропонували піти спробувати працювати вчителькою. Хоча я завжди знала, що я хочу. Це мрія дитинства. Це мрія дитинства. Ти грала в школу? Так, я дуже хотіла бути вчителькою. Перевіряла зошити в 5 років? Так, звичайно. Я все це дуже любила, грала і дуже хотіла. І я закінчувала ліцей Шепетівський. У нас дуже класні були вчителі. І от, мабуть, точно я в старших класах вже визначилася, що я буду вчителькою. Виходить так, що поки не пішла працювати в школу. І там були в мене певні розчарування.
переживання. І ти зрозуміла, що це не твоє. Так. Так? Я вам пропоную зараз зробити таку невеличку паузу. Я зробила нарізку, не нарізку там м'ясну чи сирну, та? Тому що в день свята це доречно, та, але це буде пізніше. А нарізочку таку зробила з відео тих програм, які ти вела на нашому каналі і тих, яких ти ведеш. Давай трошечки і нашим глядачам нагадаємо, і ти сама дещо пригадаєш. Угу, подивимося. Цікаво. Давай. Толока сьогодні у Великій Шкарівці, це на Шепетівщині. Як бачите, рубають дрова для місцевої пекарні. Туди одразу і навідаємось. Де практикують дизайнерський підхід до виготовлення уніформи? Чий фолктронний образ на сцені повністю нівелюється у повсякденні? І чия рука проглядається за концертним луком драйвової скрипальки? Відповіді пошукаємо у модній країні. Безоплатна вторинна правова допомога. Чому цього року її надають дещо менше, ніж торік, і наскільки ефективна вона у районах? Про це нині у темі дня. Мене звати Олена Кименяш. На жестову мову перекладає Оксана Фіновська. Працюємо для вас наживо. Долучайтеся до розмови. Це були звіти наживо з Віктором Худняком, але із ним далі уже неформальне спілкування продовжить мій колега Богдан Семенюк у Фейсбук. Буквально за кілька хвилин. Усім гарного вечора, нехай щастить. Знаєте, коли Оленка дивилась, ну як і кожна із нас, телеведуча, ми завжди дивимося, яка ой, я тут гарна, тут я не гарна, тут нормально, тут не дуже. Мене це дуже потішило, тому що це мені також знайоме. Та? Ми побачили різні програми, різну Олену Кименяш, абсолютно, різні жанри, різні теми. Що ближче тобі? Знаєш, напевно, от на різних етапах, от те, що ми говорили якось інтуїтивно, воно якось помаленьку так і складалося. Тобто дорога тобі під ноги стелиться. Так, от коли ми знімали Толоку, я, напевно, ще, я не знаю, чи то так складається, чи просто я от отримую задоволення від того, що роблю, тому що коли ми знімали Толоку і їздила по селах, я від цього от реально кайфувала. Я не могла натішитись тими людьми, їхньою простотою, їхньою щирістю. Коли знімали Модну країну, для мене це було стільки відкриттів, тому що я не уявляла, що у Хмельницькому стільки є брендів, які тут відшиваються, тут і весільні сукні відшиваються, в яких там наречені вдягаються, так, що в всьому світі знають. Ну, словом, велике задоволення. А зараз у темі дня у звітах наживо теж отримую задоволення від спілкування щоразу з іншими людьми, від можливості розкривати такі актуальні. Ти, напевно, дівчинка-перфекціоністка, тому що тут мені здається, що ти, от як та відмінниця, хочеш, щоб усе було досконало. Я хочу, але ну досить часто це не вдається, але прагну, так, дуже хочеться. Тобто десь це відчуття в тобі є і тобі хочеться, щоб воно було правильним, гарним. Так, звичайно, ми розуміємо, що робота на телебаченні – це ж дуже багато чинників. От ми сьогодні говоримо про телебачення, так? А тут дуже ж багато людей, ну все залежить від того, від освітлення, від звукорежисера, від режисера. Ми передаємо їм привіт всім. І вітання. І вітання однозначно з професійним святом. Дякуємо, що ви у нас є. Правда? Насправді дякуємо, тому що ми розуміємо, що ми без вас, нас би ніхто не бачив і не чув. Так що дякуємо зі святом. Та, і режисерам, і монтажерам, тобто усім. А операторам. А інженерам, звукорежисерам. Ну, коротше, усім. Якщо когось не назвали, перепрошуємо, але ми дійсно цінуємо вас усіх і щиро любимо, і дякуємо, що ви є з нами. Так, ми продовжимо розмову, там закінчувалася ця така нарізочка програмою «Звіти наживо». Яка зацікавленість у тих, хто йде на твою програму, і яка зацікавленість у глядачів їх побачити і почути? Ну, тут велика можливість в цій програмі інтерактивного спілкування, тому що звучить звіти, але це не виглядає от таким звітом. Як ми звикли, так. Сідає якийсь керівник, чиновник це на і початку, починає. На початку буквально там 5 хвилин звіту, а все решта це інтерактивне спілкування, тому що це і телефонні дзвінки, і дописи у Фейсбук, і ми спілкуємося з людьми до того, телевізійні коментарі записуємо. Взагалі це класна можливість для всіх, у кого є питання, а ми ж запрошуємо керівників абсолютно різних галузей, і силових структур, і комунальних, різних дуже за 2 роки. І це можливість навіть те, що там наболіло і хочеться запитати, уточнити, з'ясувати, в будь-якій формі, от запитати, будь ласка, і почути та, свою і що дуже важливо також для мене, я вже ніби як з тобою також на одній хвилі, те, що зараз на різних платформах виходять програми, і цитати з програм виходять, та, і в Фейсбуці, тобто інтернет можна будь-де знайти
знайти ці програми також. Виборчий округ також хочу про це поговорити. Виборчий округ, він зараз буквально знову за декілька днів буде мати старт взагалі у Суспільному мовнику і безпосередньо на UA Поділля. Що це за програма? Це та програма, яка безпосередньо контактує з депутатами. Та? В чому складність? Ти бачиш. Складність у тому, щоб запросити, верніше, добитися згоди депутата все ж таки взяти участь. Минулий сезон, я б сказала, що у нас був невдалим через те, що тільки два депутати легко погодилися і взяли участь. Зрештою, пряма проблема. Тепер ми якраз почали роботу. Вони не пояснюють, і вони, в принципі, і не відмовляються. Вони кажуть, що за браком часу не можуть. Коли вони працюють, а тому що ми записуємо тільки тоді, коли депутат працює із виборцями. Це там певний тиждень, ну, відповідно до плану роботи. І безпосередньо на виборчому окрузі, так? Ми безпосередньо на виборчому окрузі спілкуємося із виборцями, із людьми. А так записуємо, зараз плануємо записувати вже у нашій студії. Можливо, їм так буде комфортніше, вони будуть охочіше погоджуватися. Наразі маємо дві згоди із 7 депутатів. Сподіваємося, що щось зміниться і захочуть. Тобто це такий повний контроль за роботою депутата, так? Та? Ну, я так розумію, що все ж таки Суспільний мовник і депутати добре розуміють, що тут абсолютно несподівані можуть бути питання. Абсолютно в межах повноважень депутатських ми нікуди не виходимо, але ми контролюємо, аналізуємо роботу депутата і на окрузі, і в сесійних залах. Програма «Під абажуром». Олена Каменяш сьогодні у мене в гостях, керівниця творчої групи «Теми дня». Я продовжую з нею розмову. Олен, що ти вважаєш своїм найбільшим досягненням? Я, напевно, найбільшим досягненням все ж вважаю не досягнення якісь в професії, в мене там немає звань, визнань, а це мої сини. І Даниїл, це мої діти. Ми зараз про них ще обов'язково поговоримо, тому що, гадаю, глядачам цікаво, хто у тебе є і як взагалі ти їх виховуєш. Ще так само мене цікавить про досягнення, запитала відповідно, і найбільша поразка. Найбільша поразка. Найбільша поразка – це, напевно, що певний період роботи моєї. Я, напевно, не буду уточнювати, але вона була. Але це вона була, так. Ну, це було пов'язано з журналістикою? Так. Не хочу розповісти. Це те місце, де я почувалася некомфортно, і я розуміла, що я не близька тим людям, і вони не близькі мені. І навіть дивуюся, як так довго я там пропрацювала. Ну, довго відносно, там, кілька років, але, це було. От там є прекрасні люди, чудові, фахівці, класно, все, але все ж таки, навіть... Стандарти журналістики, напевно, правда? Стандартами журналістики були проблеми. Добре, давай продовжимо. Тому все про роботу, про роботу. Давай про відпочинок. Як відпочиває Олена? Олена Каменяш, що для тебе важливо, щоб було на відпочинку? Природа, щоб була. Природа. Люблю природу, чи це річка, чи це море, чи це ліс. От природа в будь-яких її проявах. От навіть знову ж таки згадую Тулуку. Для мене це була навіть робота, пов'язана із відпочинком, тому що мені навіть полем пройтися, чи там струмочок перейти, бо сьогодні ж це так класно. От я від цього найбільше кайфую, дуже-дуже люблю. Дивися, коли ти знаходишся в такому середовищі природньому, для тебе важливо що? Краса, чи можливо якесь енергетичне збагачення, чи, мене цікавить, ти спілкуєшся з квіткою, з небом, з пташкою? Я можу. Я можу, коли я сама поспілкуватися і з квіткою, і з небом. От, і насправді це для мене і релакс, і якесь енергетичне розвантаження, і завантаження позитивною енергетикою водночас. І, напевно, якось все разом. От все найкраще, наприклад, що я чекаю від життя, от, напевно, що десь в природі я і знаходиш ту гармонію для себе. Так. Ти заговорила про свою родину. У тебе є двоє синів. Причому різниця у них достатньо 11 років, та? Одному 20, другому 9, і в тебе є чоловік. Так. Як тобі живеться в чоловічому королівстві? Ну, я не маю з чим порівняти, я не уявляю, як... Може бути інакше, так? Не уявляю, як, наприклад, в жіночому було б. Ну, мені здається, що для жінки це найкомфортніше, тому що, у мене недавно був день народження, і мене настільки... зворушив своєю увагою старший син. Він там собі придумав підробіток певний, і за свої зароблені гроші він мені
таке задоволення подарував. Для мене це було абсолютною несподіванкою. Я не очікувала такого, звичайно. Угу. От, і коли я кажу, я дивлюсь на Даниїла і розумію, що це моя дитинка, а тут, коли дивишся, що це такий кремезний чоловік і що це мій син, я навіть не завжди усвідомлюю. А ти відчуваєш себе зіркою взагалі? Ні, абсолютно. Угу. Ну, пізнають тебе на вулицях. Мене на вулиці, ну, я практично не користуюсь макіяжем просто так, і мене на вулицях, коли впізнають, то от буває так, не впізнають мене як людину, яка там працює на телебаченні чи щось веде, а ой, десь ми вас бачили, ой, десь, а звідки ми знайомі? Ну, приємно з одного боку, тому так. Що мене дуже хвилює це питання, наскільки багато людей нас дивиться, тому що ми дуже намагаємося донести в своїх темах дня, в звітах, ну, в всіх проєктах, все ж таки дуже важливі теми, у нас бувають дуже цікаві експерти, і хочеться, щоб їхню експертну думку якомога більше людей почуло. Тому, коли впізнають і коли там телефонують і пишуть, то розуміють, що все ж таки є продовження, чують, так? Так, є тебе бачити, що тебе почули, і є продовження саме хоча б через такі контакти. Так? Так, а ми ще повернемося трошечки до дітей. У тебе є син Даня, якого я також знаю, ну, дуже цікавий хлопець. А він якось в одному ролику, відеоролику, там розповів про роботу мами і про те, як батько на це все реагує. Мені здається, що ось ця наша з тобою розмова, це тільки, знаєш, якась маленька частина того, про що розповів Даня. Давай ми подивимося, бо я дуже хочу у цей святковий день от показати цей такий позитив. Ой, задоволення. Так. Оце живіт, оце галстук. Вухо хорошо дуже веє. Точно, я теж прийду. Мам, я твої носи не можу нормально малювати. Мене звати Даниїл Кременяш. Мені 8 років. Я люблю малювати. А мій тато любить дивитися телевізор. Він каже, те, що там показують, неправда. Правда те, що говорить мама. А потім він каже, давай подивимося той канал, де мама. Усіх вітаємо на часі «Тема». У студії Олена Кемінєш і Оксана Фіновська працюємо для вас наживо, тож можете долучатися до розмови. Моя мама працює у суспільному телебаченні у Хмельницькому. Вона пізно приходить з роботи. Вона каже, що її робота найкраща. Мама каже, що щоб так працювати, треба багато вчитися, вміти думати і робити аналіз. Я думаю, коли моя мама на роботі довго, вона гарно працює. Вона це говорить і татові. А ми з татом її дивимося, бо вона працює на Суспільному. Дуже буде гарно. Мам, ти хочеш сказати, не похоже? Ну, личко не дуже, а вуха не треба. А вуха в тебе не видно, коли. Боже, як це мило. Вухо мене не видно. Вухо не видно, але зато ти гарна, розумна і вмієш аналізувати. Бачиш? От ти схвильована? Так, схвильована насправді від початку, від запрошення і до завершення оцим роликом. Цією крапкою. Наостанок тільки одна відповідь. Ти вважаєш телебачення справою свого життя? Я вважаю телебачення справою свого життя. Я дуже рада тобі за зустріч. Дякую, святом ще раз. Дякую. От, нехай дійсно твориться, тому що це є кому показати, і тому що це важливо для нашого суспільства, те, що робить твоя команда. Дякую тобі. Наша дякую команда. Тобі. Наша команда. Так, дякую, дякую за запрошення. Дякую. Дякую нашим глядачам. Дивились програму «Під абажуром». В студії була Наталя Поляниця. Разом зустрічалася з Оленою Кемінєш. Бажаю вам всього самого найкращого. Побачимося, почуємося. До побачення.